відповідати за це треба. Ти розумієш? За це оцей безпреділ треба відповідати. Ти зі мною згідний? Звісно. Ти готовий сидіти? Ти готовий? Хто каже? Хто каже? Яку ти ходиш? Так, можна. Зразу забирайте. Мене? Звіщами. Зразу? Зразу. Я привезу. Бистренько. Ключ надам. Від КПД. Немає ключів, я те замов. Що стане? Я буду, я думаю, що ти не ключ. Які ті тучки, де ти бачиш? Я не збираюся. Ти ошибаєшся? Що? Може, все-таки не надо? Ай, боже! О, я о чому говорю? Вже час багато про що показав. Вже час і щось. І буде. Буде. Нас мільйони. Нас мільйони. Не забувайте. Ну, я розумію, що пізніше ви все осознаєте. От, все зрозумієте. Але я розумію, я говорю, ви перебираєте свої повноваження. Перебираєте. Я вам кажу це. Офіційно ви перебираєте. І я це розумію, всі тут це розуміють. А чого відповідь на питання такий, що ламати двері? Ви чуєте? Зараз голова обласної ради підійде і скаже замінити цей замок. Це його право. Замінити цей замок. Це його право, бо це його комунальний заклад. Розумієте, що? Це його право. Це його право.